100 реабілітаційних центрів для потреб бійців ЗСУ. Українська військова ліга ініціює проєкт, яким хоче допомогти військовослужбовцям інтегруватися у цивільне життя. І більше у нашому наступному сюжеті. 10 спортивних заходів і ще майже стільки ж спрямованих на культурну реабілітацію військовослужбовців. Такими планами лише на перше півріччя 24-го поділилося керівництво Української військової ліги. Це організація, що спеціалізується на підтримці та реабілітації воїнів до цивільного життя. Плануємо провести зимовий кубок з футзалу, ми плануємо провести чемпіонат з футболу в такому форматі, як ми його проводили в грудні минулого року. Але в зв'язку з тим, що у нас збільшилась кількість учасників, ми будемо проводити, розіб'ємо учасників на дві групи. Ми організували змагання, які потім перетворилися на вже регулярні змагання. Ми восени провели перший чемпіонат з футболу. Сьогодні ми хочемо розширити це до інших видів спорту. Наша мета – зробити 100 реабілітаційних центрів. Перші 10 реабілітаційних центрів для ветеранів представники Української військової ліги мають намір відкрити вже цьогоріч. Про це підписали з партнерами меморандум. Головна мета – допомогти українським захисникам подолати посттравматичні стресові розлади. Також підтримати армійців у їхній спробі повернутися до мирного життя. Це дійсно давало можливість їм психологічно розвантажитися, отримати позитивні емоції, десь на якийсь час забути, звідки вони приїхали на відпочинок, там, на ротацію чи в відпустці перебуваючи. І ми задумалися над цим питанням, як дійсно ми можемо допомагати військовим цьому аспекті. У планах ініціаторів проєкту також проведення змагань із шахів, дартсу, настільного тенісу та стрільби з луку. Приймати участь збірна артистів, збірна Української військової ліги, відповідно команди військових частин. У матчі направлені якраз таки більш на психологічну реабілітацію. Тобто людина, військовослужбовці мають змогу пограти в футбол з відомими артистами, співаками. Представники Української військової ліги переконані, їхній проєкт допоможе не лише поліпшити психологічний стан ветеранів, а й створити спільноту однодумців, для кого дуже важлива фізична активність. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».